Я ще так не чула, щоб курки курликали. Дивляться на небо, щось побачили в небі. А що ж там в тому небі? На кого це вони сваряться? Нічого нема. Тут лелека літала нещодавно, я бачила. Може, на лелеку сваряться? Не бачу я. Хай краще на лелеку, чим на ракету, дай Боже. На кого ти сваришся, курочка? Всім привіт. Знаходжуся в себе хоздворі. Сьогодні хочу поприбирати вольєри. Ті вольєри, в яких у мене будуть, дасть Бог, як виведуться, жити курчатка. Зараз покажу вам. Перший вольєр – це оцей буде. Ось тут. Тут у мене сиділи півники на карантині. Індик рудий, пам'ятаєте, сидів на карантині. Ну, зараз його немає вже. Ось, але вольєр потрібно прибрати, продезінфікувати. І буду чекати курчаточок. Можливо, і каченяток, якщо сядуть качки, почали нестися. Також оцей вольєр потрібно прибрати, тут де півник поки що ще сидить на карантині. І цей також прибрати і продезінфікувати, побілити, зробити все, що має бути. Кохінхінчики відпочивають. Показую вам до і потім покажу після, як буде виглядати. Можливо, цікаво комусь буде. Ну, так зараз воно виглядає. Бачите, там півень на гріб всякого. Стіни грязноваті. О-о. На кого ти? А? Свариться. Всі тут зайняті своїми справами. Кролики також сидять, їдять. Хто спить, а хто їсть. Водичка є, гранулку їм насипала. О-о-о, вже свариться конкретно. На кого ти сваришся? Що там? Нічого ж наче нема. Ось приволокла тачку. Зараз буду працювати. Давайте зайдемо до кохінхінчиків. Сьогодні яйця я вже забирала. Може, ще принесли зайки? Ні, нема. Тут я прибрала в них, як повернулася. У них нормально ще. Мені головне зараз оце поприбирати, обробити вольєрчики. І сьогодні я також на сонці нагріла води. Ось тут у мене, дивіться, поприбирала тут, руки дійшли, і мию активненько поїлочки, кормушечки, все понаходила, вже вітер ось поскидав. Мої старі поїлки, кормушки, які, може, там 3-4 роки. Ось, оці поїлки поламалися. Мені не сподобалися поїлки, хватило тільки на один сезон. Оці штучки повідломувалися, оці. Ось. Одна, бачите, відломалася, дві є, але вони все одно вже так, як треба, не працюють. А саме відро, в принципі, непогане. І мені не подобається, що тут такий широкий бортик. Погано. У цих, наприклад, поїлочках, в таких ось, бортик менший, і вона значно зручніша, але маленька. Ось, то буду, напевне, з пляшки робити поїлку велику, щоб... Ось, мию великі ще кормушки бункерні, отакі, от тільки що великі. Ось, також. Це непогані, мені сподобалися. І оця, до речі, вже до багато років у мене оця довга також непогана, але вона незручна в тому сенсі, що її квочка перевертає. Коли курчатка бігають, вона дряпається і перевертає. Тому краще отакі, от бункерні і підвішувати. Хоча б на сантиметр від підлоги, і тоді виходить дуже зручно. Ось, бачите, позамочувала, все вимиваю, перемиваю, на сонці сушу, ну, займаюся такими сьогодні справами. Город уже обробила, посадила, потім у відео покажу в якомусь із наступних. А можливо, це відео вийде пізніше, ніж те відео, де я показую город. Так що, будемо бачити. Так,
Також вже лад понаводила тут, білизна сохне. Вже тут це все висушу, складу, підготую вольєрчики і будемо чекати малюків. Хоч що-небудь в цьому році, може, вдасться із того, що є, та розвести хоч трошки, щоб було. Стартового корму в мене ще з минулого року трішки залишилось, десь кілограмів 10-15. Потрібно буде також поїхати подивитися, чи є стартовий корм, чи люди продають. В нашому селищі продає зоомагазин, але ціни дуже високі, тому будемо дивитися. Так що дивіться, показую ще вольєрчик ще раз, до, так сказати, і потім покажу після. Ось бачите, отак виглядає. Тут дорослі курчата були, і кури жили, ну коротше, були всі, кому не лінь. Зараз така предстоїть мені процедура, не дуже приємна. Я не дуже люблю це робити, але що ж зробиш, потрібно поприбирати. І оцей крайній вольєрчик. Ось. Так що працюю, покажу вже після.